Наскільки для Росії, знаєте, ну це такий удар репутаційний, що Україна змогла раптом, якщо це направду ми, модифікувати ось такі дрони на таку відстань і ще й налагодити внутрішнє виробництво схожих, аналогічних. Ну наскільки це серйозний для них такий промах у військовій частині? Ну, знаєте, перш за все, я маю зауважити, що я маю певні сумніви щодо того, що то дійсно були саме ці дрони, тому що ну, трошки більше маючи справу з такою технікою, я не впевнений, що їх можна було б модифікувати до такого стану, що вони могли бути застосовані на таку відстань. Ну, це таке. А ви схильні думати, того... що це що? Що це не безпілотник, а щось схоже на ракету? Ну, скажімо так, це щось схоже на ракету, за моєю інформацією. Але менше з тим, для Росії це абсолютно шокуючий удар, і ми бачимо вже наслідки цього удару, коли противник починає відводити, розосереджувати свою стратегічну авіацію, що об'єктивно допомагає нам боротися з противником, зменшуючи можливості противника щодо нанесення масованих авіаційних ударів, я маю на увазі масованих ударів крилатими ракетами. Тому що розосередження таких потужностей, якщо можна так сказати, вимагає від противника витрати додаткових коштів, удорожчання цих операцій і розтягування цих операцій по часу. Тобто для того, щоб зосередити відповідну кількість ракет на кількох точках і найголовніше заоркеструвати з цих кількох точок виліти авіації і нанесення масованого удару, для цього потрібно більше і уміння, і часу, і затратності ресурсів. Тому для Росії це з військової навіть точки зору є дуже серйозним ударом. Ну, а про репутаційні удари, і цей удар можна хіба що порівняти з посадкою у 89-му році Матіаса Руста на Червоній площі, коли це призвело до серйозних змін у військово-політичному керівництві, зокрема військовому, власне, керівництву тодішнього Радянського Союзу. І показало ну, абсолютно неспроможність радянської системи протиповітряної оборони реагувати на нестандартні засоби протидії цій протиповітряній оборони, як саме такі саме, як ми маємо це сьогоднішній день. На сьогоднішній день у разі використання цих ударних засобів проти об'єктів на території Російської Федерації. Я вже кілька днів веду розмову про те, в принципі, як так могло відбутися, наскільки безпекова ситуація під питанням в Російській Федерації, зокрема на таких важливих авіабазах, враховуючи те, що ми знаємо, наскільки у Кремлі бережуть свою авіацію, і наскільки вони, ну так, я вже кілька днів кажу про те, що вони... Ну, рахуються з кожним своїм літаком, з кожною своєю такою авіамашиною більше, ніж з людьми фактично, і дуже сильно її охороняють. Чи буде це означати, що вони якісь системи ППО, можливо, десь відтягнуть від лінії фронту для того, аби захистити отакі важливі об'єкти всередині країни, ну, враховуючи те, що вони вже розуміють і порахували, наскільки кілометрів може долітати певна техніка, певна зброя? Ви знаєте, я маю сумніви щодо фронту, тому що це тема трошки іншого порядку, але те, що вони змушені будуть зробити перерозподіл своїх систем протиповітряної оборони, так званої протиповітряної оборони країни, це безумовно. Можливо, вони змушені будуть їх перевести з інших напрямків, які ну, напряму на сьогоднішній день не відносяться до зони безпосередньо бойових дій між Росією та Україною. Але говорити про те, що вони відведуть якісь елементи цих систем протиповітряної оборони з фронту, ну, було б трошки неправильно, тому що, знов-таки, це історія трошки іншого порядку. І вони ці елементи, які на сьогоднішній день використовуються на фронті, власне, користують для того, щоб наносити удари по українським містам та селам. Я думаю, що вони проведуть певну роботу над помилками, але говорити, що внаслідок цього удару, давайте будемо відверті, поки що одиночно, міняти стратегію реагувати на цей удар такими стратегічними методами, ну це буде поки що зарано. Я маю надію, що ми будемо наносити послідовні удари, які примусять противника
у значній мірі переосмислити їхні дії на лінії фронту і думати більше про те, як оберігати їхні критичні об'єкти в тилу своєї території. Пан Сергій, ну от в підтвердження ваших слів я додав інформації від Юрія Ігната про те, що повітряні сили РФ передислокували стратегічну авіацію вглиб країни після бавовни на військових аеродромах. Власне, про це розповів речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, поки авіаційна активність ворога невелика, речник також зазначив, що ті військові та цивільні росіяни, які казали, що так звана спецоперація їх не стосується, тепер зрозуміють, що дії Путіна та російських військових будуть стосуватися кожного. Також Ігнат додав, що всі ці інциденти на російській території мають психологічний вплив на цивільних та військових РФ. І тепер незрозуміло, чи можуть вони бути в безпеці навіть у своїх тилових регіонах.